Вітаємо вас, друзі, в ефірі програми «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. І я запрошую вас до бесіди, присвяченої життю багатонаціональної громади Миколаївщини. Справа в тім, що 21 лютого в усьому світі відзначається Міжнародний день рідної мови. Як це свято відзначається на Миколаївщині, безпосередньо в сфері великої сімейної родини Ради національних товариств Миколаївської області, сьогодні саме про це і поговоримо. А до нашої студії завітала Лоліта Каймаразова, голова правління Ради національних товариств Миколаївської області, а також Ірина Колот, учениця Болгарської недільної школи Тернівського болгарського товариства імені Вазова, Анаїт Мірзоян, учениця Вірменської недільної школи міста Миколаєва, а також Крістіна Рижикова, відвідувачка курсів польської мови Миколаївського обласного товариства поляків. Я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні такі гарні у нас у студії. Добрий день. Насправді, я знаю, що великі традиції у нас на Миколаївщині є стосовно святкування Дня рідної мови. Безпосередньо цьогоріч якось особливо було відзначено, Лоліта? Цьогоріч ми ще готуємося до нього. Ну, оскільки ви всі знаєте, що епідемія грипу у нас в Україні, ну вже кажуть, вона на спад пішла, але була у лютому місяці, тому ми б хотіли з задоволенням до 21 лютого присвятити це свято, але перенесли на 11 березня. Це буде вже другий рік поспіль, ми робимо концерт для школярів міста. Концерт з представленням національних мов, у якому будуть брати участь національні громади Миколаївщини, які будуть з великою любов'ю представляти свої рідні мови або мови, які вони вивчають, мови етнічних громад. Це будуть пісні, це будуть вірші, ну і, звісно, і танці, без танців ми ніяк не можемо обійтися. Крім того, цього року до Міжнародного дня рідної мови ми відновили наш традиційний проєкт – це обласна олімпіада з мов етнічних громад. Бо, звісно, відбуваються олімпіади з різних мов – з англійської мови, з російської мови, з німецької. У 2008 році ми подумали, чому б не організувати проведення олімпіади, саме обласної олімпіади з мов етнічних громад. Бо для нашої багатонаціональної Миколаївщини рідні мови тут різні. Це вірменська мова, і болгарська, і чеська, і навіть етнічні німці тут у нас проживають, які для них вона не рідна, але вони її вивчають, є така можливість. І етнічні поляки. Тому ми започаткували такий захід. У 2008 році вона відбулася вперше. Цього року це четверта олімпіада, і цього року вона відбулася в Миколаївському муніципальному колегії імені Володимира Чайки. За його активної підтримки ми співпрацюємо з цим навчальним закладом дуже давно. У нас діє там центр етнічних громад. Дуже проводимо багато різноманітних заходів для школярів. І саме вчора відбувся нам, знову ж таки, в рамках Міжнародного дня рідної мови, відбулася літературна вітальня, на якій учні колегіуму представляли свої власні вірші, а ми зі свого боку запросили наших гостей. Це були творчі люди, це був миколаївський поет Юрій Соколов, це були представники Центру білоруської культури «Голос Радзіми». І це був наш волонтер, незмінний волонтер Віталій Яров, який щороку представляє нам вірші польською мовою. Мета цього заходу – це представити от якраз різні мови Миколаївщини. Вчора лунала польська мова, білоруська мова і російська мова. Ну, звісно, українська наша рідна. Безумовно, як без неї. Ви знаєте, в нас є добірка фотографій про життя великої багатонаціональної громади Миколаївщини. І безпосередньо такі маленькі, знаєте, фотозамальовки сімейного альбому, акценти про те, як відбувалося свято. Давайте подивимося. Thank you.
цікавих, яскравих моментів насправді, але варто поцікавитися взагалі, наскільки широко представлені ось ці проекти, ці як недільна школа в рамках національних товариств. І наскільки якісно ведеться викладання, тому що олімпіади – це певний зріз так, якості. Так, і робимо ми олімпіади якраз у серед тих шкіл недільних, які представлені, яких вивчається мова. І у цих недільних школах викладають спеціалісти, дипломовані спеціалісти, або люди, які добре володіють своєю мовою. Бо, на жаль, не всі, звісно, у громадах мають такий диплом спеціалізований. Крім того, у цих недільних школах не тільки мова викладається, там ще й культура викладається, основи традицій народу. Тобто це таке, там туди приходять люди і діти, і мають можливість доторкнутися до ось коріння своєї. Я б усі хотіла трошечки сказати про буквально кілька слів про історію нашого свята, День рідної мови, саме нашого проєкту. Ми започаткували його у 2004 році. І щороку відозмінювали трошечки, щось додавали нове, але особливістю було проведення конкурсу творів про рідні мови. Мова кожного народу неповторна і своя. Обласний конкурс це був, а у 2006 році у ньому взяли представники учні з області, понад 200 чоловік. Найкращі твори увійшли, ось, будь ласка, до цих збірничків «Мова рідне, слово рідне». І це ось така траса нашого проєкту. Минулого року ми також його проводили. І якщо і читати ці твори, настільки з великою любов'ю, з великим знанням, написані вони про свої рідні мови, тут можна і довідатися навіть і про історію родини. Це така маленька така екскурсія багатонаціональна Миколаївщину через ось призму пізнання дитиною ось історії свого роду і своєї рідної мови. Насправді дуже цікаво. Я знаю, що цей альманах, він розповсюджений в бібліотеках так, міста і так. В кожній школі можна знайти, тому що дійсно тут певний зріз культури наших сучасників. Це зріз культури сьогодення крізь різні призми бачення цього життя, тому що кожна національна культура, звісно, вона неповторна. Бачите, національною мовою написано. І сьогодні у нас у студії якраз такі дівчатка представлені, які можуть розказати про той захід, який відбувався. Ну, давай, Крістіночка, з тебе розпочнемо. Скажи, будь ласка, яку культуру ти сьогодні представляєш? Я сьогодні представляю польську культуру, наше товариство польське у Миколаєві. І я хочу сказати, що насамперед ми не лише вивчаємо польську мову, але й культуру, історію, і більш заглиблюємося у своє коріння польське. Що ти знаєш про своє коріння? Як твоя родина, родина твоїх пращурів з'явилася тут, на Миколаївщині? Знаєш ти про це? Я знаю, що моя прабабуся народилася в Польщі, і під час Другої світової війни її родина була вимушена переїхати до Миколаєва. І тут вона зустріла мого прадідуся, і так пішов рід. Я ще знаю, що її старша сестра залишилась там у Польщі зі своєю родиною, але коли моя прабабуся померла, то, на жаль, ми втратили з нею зв'язок. І... Ну, між тим, ти сьогодні тут, у Миколаєві, все ж таки ви вийшли на товариство поляків, і сьогодні так, ведеться все ж таки відновлення своїх традицій. Крістіна, якщо ось вперше долучатися до польської культури, як ти вважаєш, з чого все ж таки варто розпочати знайомство? Ну, напевно, все ж таки з вивчення мови, тому що якщо не знаєш мови, то дуже важко буде опанувати історію, культуру і... філософію, напевно, так. Цілого народу, тому що це дійсно це традиції, пласт. Безумовно, я з тобою згодна. Анеїт, розкажи, будь ласка, про традиції своєї родини, як давно ти відвідуєш школу вірменської мови недільно? Я учусь в армянській школі з 5 років. Ми вивчаємо армянську письменність, чтение и также историю Армении. А на дома на каком языке вы разговариваете? Очень часто мы разговариваем на армянском языке, но большая
больше времени занимает у нас русский. Все-таки на русском, да? Да. Ну, действительно, в большем количестве семей Николаевской области мы разговариваем на русском языке. Так принято, так повелось. Но сегодня очень важно, что мы обращаемся к своим истокам. Мы знаем государственный язык, мы свободно можем общаться на украинском языке. Тем не менее, вот эта свобода выбора сегодня, это очень важно, что вы такие юные, молодые. Сегодня у вас открыты все горизонты. И вот в какое направите, собственно говоря, направление своего корабля, так оно и будет у вас в жизни. Скажи, пожалуйста, Анаит, если говорить, в принципе, об армянской культуре, что тебе интересно лично? Потому что вы тоже впервые, может быть, для себя открываете какие-то грани, правда, какие-то страницы новые? Ну, Традиции народа, возможно, язык сам, может быть, песенная культура. Наид у нас танцует в ансамбле при Союзе армян Украины. Наири, расскажи, пожалуйста, об этом. Она поет еще, у нас участвовала в прошлом году на празднике родного языка. Я участвую на многих конкурсах, пою и танцую. Молодец. В какой школе ты учишься? Учусь в 22-й школе. Слушай, еще английский язык? Да. Ну, я не знаю, как ты находишь время? Ну, у меня очень много свободного времени. Еще и время находится свободное? Ну, я так думаю, что мама найдет, как приложить твои умения. Скажи, пожалуйста, а как к тебе обращаются дома, домашние? Вот, например, Анаит, это имя такое вот полное. А сокращенное имя какое? Ну, меня всегда все называют Анаит, но очень близкие друзья могут называть Аня. Анечка, да? Ануша. Я помню девочку тоже, она была армянка, и мы на нее говорили Ануша. Скажи, пожалуйста, у тебя много друзей? Да. Да? А домой приходят они к вам? Очень часто на летних каникулах. Ну, понятно, времени много, еще больше, чем сейчас, да? Им интересна ваша культура? Вот что, о чем они тебя спрашивают, когда приходят к вам в гости? Ну, мои многие друзья тоже армяне, тоже... То есть для них понятно, да? Да. А вот украинцы, друзья, вот другой национальности, есть у тебя? Ты дружишь с такими детками? Да. Да, вот что им интересно, когда они приходят к тебе? Они очень часто спрашивают меня про символы Армении, смотрят статуэтки, и я им рассказываю то, что им непонятно. Конечно же, это очень интересно, потому что каждая культура, это, знаешь, определенного направления философия, это первое, а второе – это открытие, потому что мы все одинаковы, мы все люди, однако у каждого что-то вот свое особенное обязательно есть. Так, дальше мы продолжаем знакомство, Ирочка. Расскажи, пожалуйста, о той культуре, которую ты сегодня представляешь. Я сегодня представляю болгарскую культуру, а именно школу при обществе Ивана Вазова. Наша школа расширяется с каждым годом. Она находится и на базе Черноморского государственного университета, и на базе 16-й школы, и также в Доме творчества в Терновке. Угу. Сколько лет ты изучаешь болгарский язык? Наверное, уже на протяжении 4 лет. Как ты считаешь, болгарский язык сложен вообще для познания его, для изучения? Если честно вам сказать, то именно для этнических болгар, то, наверное, нет, потому что как-то корни, я даже не знаю, как это объяснить, подсказывают тебе именно в изучении. А... Ты знаешь, что на самом деле действительно очень просто, потому что это единая славянская ветвь. Да, да. И если хорошо прислушаться, если неторопливо человек говорит, можно все понять. Mm-hmm. Хорошо, для тебя, вот как ты считаешь, с чего все-таки надо начать изучение языка болгарского? Наверное, лучше сначала изучить культуру. В общем, mm-hmm. культуру, узнать именно эти тонкости каждой, как бы даже каждого города. В каждом городе, вот я была в Болгарии, в каждом городе даже люди по-разному разговаривают. У каждого города разный акцент, поэтому нужно начинать с этого. Ирочка, ты знаешь, мы по своей деятельности, конечно же, Николаевскую область изучили уже вдоль и впоперек. И я тоже с удивлением открыла для себя, что даже в разных селах одного района люди могут говорить с разным акцентом. Представляешь, вот украинский язык, казалось бы, мы все отсюда, вот мы здесь, врощены. А что уже говорить, если это историческая, например, родина, это другая страна? Что тебя впечатлило, когда ты посетила Болгарию?
Ну, наверное, это преданность народа именно стране. Они очень любят все свои традиции. Патриотичные. Да, даже молодое поколение, вот с которым я общалась, они все, даже вот праздники, которые очень старые, которые еще ну, с самых начинаний Болгарии, все очень почитают это. Даже ну, это очень большая любовь именно народа к стране. Если это у нас здесь, вот в Николаевской области, на Украине, вот если так вот контраст у тебя такой вот произошел, ты на это обратила внимание, а как у нас тогда? Потому что мы тоже любим по-своему свою родину, свой край. Да, у нас тоже люди любят нашу страну, но вы знаете, как-то там больше это проявление. Более искренне, более, наверное, более искренне, да, даже так. А вот когда ты поехала в Болгарию, это были какие-то вот целенаправленные проекты? Как получилось, что ты посетила? Это языковые курсы, которые находятся у нас наши дети, наши студенты из Николаева ездят туда на языковую практику на 2 недели. Угу, понятно. То есть это один раз ты посетила, да? Нет, я была уже 7 раз. Вот. Ты можешь проанализировать. Если сегодня вообще знакомство, вот Болгария, да, в целом, если географически даже, то лучше все-таки ехать в Софию, со столицы начинать, или это абсолютно не важно? Вы знаете, наверное, лучше ехать в маленькие города, такие как Габрово, Великотырново, потому что... Там больше люди, больше языка узнаешь, потому что вот я была в этом году в Варне, и там уже больше влияние русского языка. И в Софии, правда? Да. Ну, везде, вездесущие, да, наши люди. Понятно. Ты понимала людей, вот тот язык, то наречие, уже благодаря своим языковым познаниям, школе, изучению? Я знаю, что у тебя в семье вы говорите да. на болгарском языке. Ну, вы знаете, всегда в первый день еще так привыкаешь, а ко второму дню уже начинаю ну, понимать все. То есть, где больше диалект срабатывает, вот у нас здесь или все-таки там, в отдаленных районах? Диалект. Диалектные формы. Наверное, у нас. Все-таки у нас. Да. Ну что же, конечно же, вот эта отдаленность от исторической родины, она, конечно, срабатывает, потому что формы языковые, уже адаптация какая-то идет к нашей культуре. Конечно, девчонки, вы принимали участие в Олимпиаде. Самое главное направление и нагрузка – это вот в этом. И вы проявились, я так понимаю, сегодня самая лучшая Лолита у нас? Или это одни из? А я напевно ще не знаю імена переможців. Ще не знаю, визначають вчителі наші, але я думаю, що це одні з найкращих наших учнів, наших шкіл і курсів. Понятно. Кристиночка, вперше ти приймала участь? Ну, у нас в обществі, у нас кожен рік проходить не олімпіада, а диктант ми пишемо ко дню рідного язика. И в этом году не исключение, и я бы хотела зачитать отрывок из этого диктанта, так как он хоть и на польском языке, но он про нашу родную страну, про Украину. Пожалуйста. Кохам че, моя Україно, єстеш моїм краєм, któрему бенде вірний до остатнего тху. Твоя історія інспірує нас до великих дел. Захвицам ще пєнькнем твоєї природи, która не раз розквітала на стронах моїх улюбьоних кщонжик. Твой язык у жека и вживо до его захования в устах дечи. Кленчанч пред тобо, ойчизно, чуя моц твоей жеми, która кормила моих пшотков пшес веки. Кохам Украины. Как красиво. Насколько созвучно, да? Ну, первый вопрос, сама ли ты писала это? Была ли у вас возможность написать дистанционно, то есть на расстоянии? Или вот вы пришли и начали писать уже на месте? Нет, мы пришли и на месте все. То есть это твой группой. Слог, это твое изречение уже, да? Скажи, пожалуйста, вот когда пишешь ты об Украине на польском языке, вот как самое главное подобрать правильное слово для того, чтобы, вот как я понимаю, ты все передала так, как действительно оно есть. Вот красоту Украины территориально, да, красоту украинской культуры. А сложно ли оперировать немножечко другим языком, потому что на украинском языке иногда не подберешь слово, это так. А вот если ты все-таки уже вводишь о какой-то культуре вот другим языком, это сложно?
Ну, в принципе, когда это идет от души, от сердца, то как-то все слова правильные сами приходят в голову. Я с тобой согласна. Искренность – это самое главное, собственно говоря, когда идет творчество. Я знаю, что сегодня для наших зрителей ты приготовила еще очень прекрасное стихотворение. Песню я бы хотела представить. Песня называется «Учите польский язык». И она о том, что каждый язык красив по-своему, но польский язык тоже надо учить. Пожалуйста. Нераз już przebyłam drogę od grudnia do stycznia, a nadziwić się nie mogę, jaka moja mowa śliczna. Czasem uczą się polskiego Anglicy i Szwedzi, ale nic nie pojmu z tego, co w tej mowie sieci. Uć, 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 uć się polskiego na łatwe i na trudne dni. Cóż, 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 cóż w tym jest złego, co złego to nie my, co złego to nie my. Молодец. Можно поаплодировать, потому что акапельное исполнение очень сложное, ну а язык прекрасен. Молодец, спасибо большое. Спасибо. Анаит, что для наших зрителей сегодня почитаешь ты? Стихотворение «Мамины руки». Его написал Патвакан Хачатурян. Это стихотворение про нежные мамины руки, которые горячие, как сердце, но все-таки они когда-то стареют, и мне приходится их целовать, ставши на колени. Ух ты, чего себе, ну давай, будем слушать. Морес циркеря, мамины руки. Анпес макурен, кенкях пюрен, морес циркеря. Кенкешанг убюрен, евхацу джурен, морес циркеря. Серти пестакен, сирок ракен, морес циркере. Виште вановен, утун канчоген, морес циркере. Байц ах машвелен, кенкинах швелен, морес циркере. Гнам, гургурем, чокем, хампюрем, морес циркере. Спасибо большое. И ты знаешь, ты до такой степени воодушевлена этим стихотворением, что я больше чем уверена, что если в переводе вот воспринимать, да, это стихотворение, каждое слово там все очень красиво, потому что тема «Мамины руки». Спасибо. Ирочка? Я представляю стих болгарской писательницы Елизаветы Багряной. Называется он «Потомка». Это о том, что даже если ты не знаешь своего рода, не знаешь своих прадедов, ну, у тебя все равно течет кровь болгарская, и поэтому тебя тянет туда, на родину. Няма про родительские портреты, не фамильна книга в мой род, но все, что в мене бие древне, скитническое, непокырный крыв. Спасибо большое, девочки. Я очень рада была, что вы были сегодня у нас в гостях и поделились своим видением культуры, которую вы представляете, памятью о прошлом, о своих корнях. И очень важно, что сегодня вы переводите не просто это какие-то, знаете, ощущения свои, а вы уже это в образовательный пласт переводите. Вы хотите познать культуру через науку, через язык. Это очень на самом деле важно. Спасибо вам за это. Лолита, что вот впереди, в будущем, что, какие интересные мероприятия, может быть, давайте пригласим? Щиро запрошую всіх миколаївців 11 березня о 2 годині до Палацу творчості учнів, що на Адміральській, 31, на концерт до, ну, будемо казати вже, до Міжнародного дня рідної мови, який минув, але все ж таки ми готувалися. Етнічні громади представлять на ньому з великою любов'ю, натхненням свої національні мови. У нас буде офіційне нагородження переможців нашої 4-ї обласної олімпіади з мов етнічних громад. Буде концертні творчі номери, виступи, буде цікаво дуже. Ви почуєте не тільки ось ці три мови, які сьогодні ви мали змогу почути, а й інші. Приходьте. Безумовно. Завжди, коли Рада національних товариств проводить якісь заходи, це завжди емоційно, яскраво і насичено кольорами і неймовірним позитивом. Тому, якщо є час, є можливість, обов'язково завітайте і відпочиньте душею. Я з вами прощаюся, дякую всім, хто був з нами. Миру, добра, злагоди, любіть одне одного, адже життя дійсно прекрасне. До зустрічі на хвилі телеканалу «Миколаїв».